На минулому тижні у нас відкрилось нове відділення паліативної допомоги на базі бувшої залізничної лікарні за адресою вулиці Тараса Шевченка, 1. Це нове відділення, такого ще в Смілянській міській лікарні не було. Досить специфічне, але перспектива дуже добра. Ми створили нові робочі місця. Планується, якщо все піде як заплановано, то навіть розширювати будемо відділення. Забезпечення досить хороше. От ми зробили досить непоганий ремонт в відділенні. Практично в кожній палаті є санузол. Освіжили і трошки меблі освіжили, і вікна покрасили. Ну так воно, щоб зробити трошки його, скажімо так, затишніше це відділення. Ідея створення стаціонарного відділення паліативної допомоги з'явилася ще з минулого року, коли НСЗУ ввело пакет стаціонарної паліативної допомоги для населення. Крім того, проаналізувавши по диспансерним пацієнтам ступінь необхідності даного відділення, ми виявили, що досить велика потреба в даному відділенні. До речі, немає прив'язки до чи міста, чи не міста. У нас зараз будь-хто з жителів може звертатись. Паліативне відділення за основною своєю задумкою не передбачає якихось радикальних лікувальних процедур. Тобто лікування, як правило, йде симптоматичне, це, як правило, адекватне знеболення, якщо треба, перев'язки, парентеральне харчування. Якщо там додаткові якісь необхідні процедури, вони проводяться, але основне – це симптоматичне лікування. Процедура госпіталізації трошки незвична, бо пацієнт не приходить зараз в приймальне відділення, у нас зараз цифрові історії хвороби, тобто для госпіталізації зараз алгоритм дій наступний. Як правило, це родичі звертаються в онкокабінет поліклініки Сімашко на 5-й поверх, потім перенаправляються родичі до Миколи Руслановича Михайченка, він є модератором госпіталізації зараз у нас в паліативне відділення. Після цього він перенаправляє вже безпосередньо на лікуючого лікаря, який буде там займатися пацієнтом, і з ним узгоджують вже дату госпіталізації, час госпіталізації, вже організаційні всі нюанси безпосередньо з лікуючим лікарем майбутнього.